Шановна громада, сьогодні вже черговий день, черговий тиждень. Наша Україна героїчно бореться із російським нашестям, із російськими військовими, які незаконно вторглися на територію України. Ми так же само, як і наші законодавці, як і Верховна Рада, як і органи державної влади, органи місцевого самоврядування, працюємо на забезпечення сталого розвитку України в цілому і стараємося максимально адаптуватися в умовах воєнного стану, щоб забезпечити всі суспільні потреби і суспільні інтереси наших громадян. Сьогодні хотів би підняти таку тему, як так звані кредитні канікули в умовах особливого періоду. Дуже багато українців наразі втратили своє основне місце роботи, а відповідно втратили дохід. І можливо через це, а можливо через інші причини вдалися до укладання договорів споживчого кредиту або інших позик. В умовах особливого періоду держава не стоїть на місці і тому максимально старається реагувати на суспільні запити, на суспільні потреби і таким чином виріс і, скажімо так, був прийнятий закон України про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо дії норм цих законодавчих актів в умовах особливого періоду. Це, зокрема, стосується і Цивільного кодексу України в частині саме грошових зобов'язань. Якщо особа взяла кредит і в умовах воєнного стану вона прострочила свої зобов'язання за кредитом, вона звільняється від відповідальності в силу закону за таке прострочення. Окрім цього, неустойка, це може бути штраф, пеня або інші виплати, що передбачені цим договором, вони громадянами можуть не сплачуватись і такі нарахування кредитодавцям підлягають до списання, починаючи саме з 24 лютого 2022 року включно. Кредитодавцям не допускається підняття процентних ставок за кредитами, крім випадків, якщо договорами встановлена змінювана процентна ставка. Хотів би наголосити, що це не кредитні канікули, це так звані кредитні канікули. Це не звільняє вас від обов'язку сплатити всі свої зобов'язання за споживчим кредитом. Цей закон насправді створює умови для відстрочення виконання ваших зобов'язань за договорами споживчого кредиту чи позики на період дії воєнного стану. Тому що всі ми розуміємо і законодавець розуміє, які наразі в Україні склалися тяжкі умови, в тому числі фінансові, у наших українців.